У Сполучених Штатах стартувала вакцинація від ковіду. До міст активно доправляють нову сироватку. Та почалося все із суперечок. Хто перший у черзі на щеплення? І чому Дональд Трамп не хоче вакцинуватись? Дмитро Онопченко про все докладно. Ці літаки в американських аеропортах приймають як VIP-рейси, адже вони розвозять країною нову вакцину. Розвантажують лайнери теж миттєво. Порушиш температурний режим, і вся партія на смітник, тому логістика відпрацьована по хвилинах. А весь план цієї масштабної транспортної операції розробляли в Пентагоні. Залучили генералів, які мають досвід передислокації військ. На заводі Pfizer в Мічигані сьогодні цілу ніч розподіляли сироватку по нових контейнерах. Кожен з них поїде в окремий штат, і вакцинація стане масовою. Американське медичне відомство прогнозує, що вже у грудні щеплення зроблять 20 мільйонам жителів країни. У січні ця кількість зросте до 50 мільйонів, а у лютому – до 100 мільйонів людей. Пакують вакцину в спеціальні коробки-холодильники, та ще й пересипають сухим льодом, щоб її безпечно доправили до шпиталю. Температура не має падати нижче, ніж мінус 70 градусів, інакше препарат втратить ефективність. Черги формує влада кожного штату. Але міністр охорони здоров'я США наказав, щоб літніх людей провакцинували першими. І щоб до нового року в кожному будинку опіки вже був препарат. І всім на 100% зробили щеплення. Але несподівано, отримати вакцину поза чергою забажали бюрократи. Газета «Washington Post» отримала внутрішнє розпорядження Радбезу, в якому йдеться, топ-чиновникам із адміністрації президента, Конгресу і Верховного суду треба віддати найвищий пріоритет. Мовляв, це потрібно для забезпечення функціонування країни, а тому державні службовці найвищого рангу мають отримати вакцину першими, ну а потім вже всі решта. Але тут не витримав Дональд Трамп, який навіть маску носити не хотів. Заявив, і сам щеплення поки що не робитиме, і чиновників поза чергою вакцинувати заборонить. Працівники Білого Дому мають отримати вакцину дещо пізніше, якщо тільки в цьому немає особливої потреби. Я попросив це скоригувати. Не послухатися Трампа, хоч і працює він останній місяць, не зможуть. Тому першими, як і планували, щеплення зроблять все ж таки не чиновникам, а медикам. Тим, хто оглядає пацієнтів із підозрою на ковід та лікує їх. Сироватка поки що буде в дефіциті, але найближчим часом, слідом за Pfizer, дозвіл на використання свого препарату отримає інший американський виробник Moderna. Обіцяють надати штатам 100 мільйонів доз до лютого і додатково ще стільки ж до червня. Тож навесні ажіотаж вже не буде, і вакцинація для американців стане рутинною справою. Із Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер».